Шазам, Людь богів вийшов саме таким фільмом, який я і очікував побачити перед переглядом. Не шедевром, проте й не повним провалом. Є, щоправда, у нього одна така маленька особливість, яка буде заважати вашому перегляду, скоріш за все. А може вона навіть і не одна, таких родзиночок тут є одразу декілька. Що ж, дізнаємось про них і про все інше в огляді цієї прекрасної або поганої стрічки. Поїхали! Всім привіт, з вами Шазанутий Танос. Сьогодні я буду розповідати про сиквел фільму 2019 року «Шазам». Про героя-підлітка, якому чарівник надає силу богів у вигляді крику «Шазам!». Знову не вийшло. Оригінальний фільм був ковтком свіжого повітря у темному та гіперсерйозному всесвіті DC, який вже у 2019 році знаходився у стагнації та майже у своїй сучасній кризі. Картина була світлою, веселою, доброю, смішною та нагадувала ранні стрічки Марвел. Щоправда, це не допомогло фільму, і він не зацікавив та не викликав натовп людей у кіно. І хоча Шазам і окупив свій невеликий для жанру бюджет у 100 мільйонів доларів, але заробити багато грошей не зумів. Але це був не провал, і це не завадило Warner Brothers анонсувати і випустити сиквел, який вже мав і більше бюджет, і більш епічну промо-кампанію, та і в цілому міг бути представником такої когорти фільмів, як блокбастер. І все б було добре, якби у DC не вийшла нова серія їх комедійного сіткому «Будуємо франчайз разом», в якій на головну чоловічу роль прийшов Джеймс Ганн. І своїми першими заявами він буквально знищив увесь старий кіновсесвіт DC. Тобто він знищив «Шазам 2», він знищив «Флешпойнт» і він знищив «Аквамен 2». Саме тому ця стрічка з вирогідністю у 99% нікуди не прийде, і її сюжет нічого не буде вирішувати у загальному таймлайні. Лайні кінотеатрального комікс всесвіту DC. Віддай їм сили, дитя. Ваш світ це не переживе. Потрібні сили? Заберіть! Знаєте, а навіть і шкода, тому що «Шазам 2» – це не найгірший комікс-муві, який я бачив за останні роки. Скажу навіть так, як на мене, тільки «Вічні» та «Чорна пантера 2» були цікавішими фільмами, аніж «Шазам 2». І це не досягнення Марвел. Просто у «Шазама» є один великий-великий мінус. Це те, що він дуже дитячий. Він фантастично дитячий фільм. Це казка. І це непогано, точніше, це не катастрофічно. Так, у залі, де я дивився, молодша аудиторія дійсно реготала жартів та була зацікавлена у перегляді сюжету та навіть дивувалась з деяких твістів. Але ж людині, яка дивилася раніше «Темного лицаря», «Месники війну нескінченності», «Вартових» або ж мультсеріал «Невразливий», все буде занадто нудно та просто. Це не 2003 або 2006 рік, коли супергероїка тільки з'являлася та ставала на ноги. Всі сюжетні повороти будуть читатися за 20 або 30 хвилин до події. Фінал буде зрозумілий на самому початку другого акту. Ну, а головний драматичний момент... У творців не вистачило, знаєте, хоробрості зробити так, як було необхідно. І вони просто роблять так, як написано у старій книжці, шаблонний сюжет, як зробити дженерік-фільм та використати максимальну кількість шаблонів у своєму фільмі 1897 року. І як би це не було дивно, я не буду критикувати таку позицію творців, бо я бачу... І я вважаю, всі бачать, що цільова аудиторія у фільму саме особи до 18 років. Це помітно по кольорокорекції фільму, кастингу, простоті сценарію, жартах цього фільму та акторському перегравані деяких осіб. Це казка, і її треба приймати такою, якою вона є. А саме казкою. Що ж стосується сюжету, то фільм є прямим продовженням оригіналу та розповідає про пригоди Біллі Батсона.
та його сім'ї, яким він теж подарував супергероїчну силу у фіналі оригіналу «Шазам». Супергероїчна сімейка не дуже й вдало виконують свої супергероїчні справи та призначення і мають доволі погану репутацію невдах серед звичайних громадян. Їх більше вважають лиходіями, аніж героями. Все змінюється, коли в наш світ приходять доньки Атласу, які хочуть знищити світ і особливо відняти сили у сімейства Шазамів та повернути їх у свій світ, де вони і раніше були. Тут у фільмі вас очікуватимуть і дракони, і мінотаври, і єдинороги, та багато міфічного та античного. Тож, якщо ви таке полюбляєте, цей фільм абсолютно для вас. Ну і також у фільмі присутнє камео одного відомого персонажа із всесвіту DC, про якого я не буду говорити, щоб не псувати вам додаткове враження від картини. І всі деталі фільму, вони нормальні, вони працюють. На початку картини, де додаткові персонажі грають хоч мінімальну роль у сюжеті, де події мають логічність та послідовність, а гумор смішний та простий. Ну а потім наступає другий акт, і сценаристи просто не знають, як зробити цікаву історію. По суті, це не форсаж. Знаєте чому? Тому що у фільмі немає ніякої сім'ї, а є лише персонажі Біллі Батсона та Фредді Фрімена, які займають майже 80% всього екранного часу. Сценаристи хотіли відкрити та розкрити саме цих персонажів. Всі інші герої, спробуйте згадати їх імена або суперсили. Будь ласка, просто спробуйте. Я не впевнений, але мені здається, що ви зможете згадати всього один-два приклади. І то за суперсили, а не імен. Ну і лиходії, ті саме доньки Атласу. Так само погано працюючий елемент стрічки, на жаль. Вони не небезпечні, дуже шаблонні та неймовірно тупі. Звісно, це можна обґрунтувати тим, що вони старі, їм понад 6 тисяч років, і вони не розуміють сучасний світ. Проте героїня Каліпсо, яку зобразила неймовірна Люсі Лю, ну прям відкритий ідіотський персонаж. Її пару раз просто обманювали дитячим прийомами в стилі «О, дивись, що це дракон?», а усю фінальну битву вона просто літає на місці верхом на драконі і нічого не робить. Буквально вона нічого не робить. Я просто сміявся з того, що показують, що вона просто стоїть, ну, що вона літає та дивиться на головного героя і нічого не робить. Навіщо такий фінальний бій? Це якби у месниках фінал Танос би просто стояв і його просто били усі персонажі. Воно би не працювало. Про її логічну послідовність я взагалі не хочу й говорити, бо нема про що й говорити. Я і зараз не розумію її планів та мотивів. Це персонаж, який хоче зробити погано, щоб зробити погано. Це лиходій. Бійтеся, це дуже ледачий та шаблонний підхід сценаристів. Будь ласка, stop it. Get some help. Не відрізняється розумом і головний герой. Він ніякий. Шазам у цьому фільмі, він просто ні рибо, ні м'ясо. Це герой, якого навмисно зробили дуже-дуже глупим. Реально, мені здалося, що в першій частині він не був такий глупий. Він був нормальною людиною, а тут він закінчує школу, і він не вміє писати, він нічого не знає за історію, він не розуміє нічого по роботі, як економіка, та все. Ну, не може бути людина у 17 років, а в США закінчують школу у 17 та 18 років, не може вона бути настільки тупою. Я просто ідіот. І саме через це за Шазамом не дуже й цікаво дивитися. За його пригодами не спостерігаєш як за героєм, а спостерігаєш як за картонним персонажем, який має суперсили. Це не герой, це карикатура. Тобто він би ідеально був би сайдкіком, але не головним героєм. А якщо фільм зветься «Шазам», ти хочеш подивитися на нормального Шазама. І по коміксам це нормальний персонаж. Так, він дитина, але він не тупий. І в цій частині я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мій канал на Патреончику. І, номаночки, ви можете побачити їх ось тут. Дякую вам величезне. Особлива подяка Танкер XYZ, Звероїду та Павлу М. Ну і додаткова супер-мега подяка Дмитру Володимировичу та
його дружини Дар'ї. Дякую величезне за вашу підтримку, за вашу допомогу у збору комп'ютерів та просто за те, що ви є. Дякую вам величезне. Ну і фінальне, що мені не сподобалось, це сам екшен. Всі персонажі махають кулаками та ліниво кидають один одного об стіну. Не вбиваючи, ні, ви що, просто кинь. Причому через те, що всі герої та лиходії боги, вони не помирають та й навіть не отримують жодної подряпини. Супермена та генерала Зода теж важко було пошкодити. Вони були з Криптона. Проте їх битва, якій скоро, до речі, 10 років, виглядає фантастично і захоплююче і зараз. А в Шазам лють богів. Фільм 2023 року вас буде чекати лише неоригінальний та погано поставлений екшен, та ще й з середненьким візуальним наповненням. Так, як ви здогадалися, з графікою тут є деякі проблеми теж. Вона не катастрофічна, як у Марвел, проте коли ти бачиш зелений фон, це не дуже круто. Проте всі ці причіпки лише через одну річ, що я бачив цікавіші проєкти та розумів сюжет ще на початку твістів. Повторюся, що для молодшої аудиторії, скоріш за все, цей фільм буде цікавий і вони залишаться у захваті. Є тільки питання, чи варто робити багатошаровість у проєкті, щоб він був не тільки для малечі або підліткової аудиторії, а все ж таки думати і про інших людей у залі, як це робили у ранньому Марвел. Глядачам можна було б подарувати хоча б цікавий екшен, на мою особисту думку. Ну і тепер огляд за оцінкою нескінченності. Поїхали! Камінь часу. На мою думку, фільм затягнутий. Середина картини уж занадто сильно провисає, а фінал занадто затягнутий. Камінь простору. Філадельфія показана чудово, проте я не відчув зв'язку героїв та звичайних людей. Так, було пару сцен діалогів між ними, проте просто згадайте людей Ікс та людину-павука, щоб зрозуміти, куди треба йти творцям для покращення цього елементу, цього зв'язку реальності та супергероїки. Ну, я не кажу вже про Нолана і його Бетмена. Камінь розуму. Цікавих діалогів тут немає, а сюжет банальний. Герої погано розкриті сценаристами та подій занадто уж багато. І вони не такі і цікаві, як могли би бути, що половину з них не можна було просто вирізати і іншу половину розкрити та додати деталі, щоб фільм був насичений не подіями, а саме якісними подіями. Камера реальності. Як це не дивно, проте мені не було занадто нудно. І просто та картина зробила той телепорт, який був потрібен цій стрічці. Тож, як не дивно, так, тут є камінь. Це несподіванка, проте так. Камінь сили. Як я вже і казав, взривів та бух, бах, бах. Тут багато. А сенсу ніякого нема. Бо він нудний. Камінь душі. Просто ні. Це дженерик. Фільм, де творці робили все, щоб не експериментувати та не дивувати глядача. Це максимально шаблонна робота. Загальний маленький блокбастер про супергероя. Один із десятків, а якщо не сотню інших. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався цей фільм, то дуже раджу оригінальну трилогію Спайдермена або Людини-павука від Сема Раймі. Людина-павук навколо Всесвіту – мій найулюбленіший мультик та один з найкращих проєктів у моєму житті і топ-3 супергероїчний проєкт, на мій погляд. Їжак Сонік, Лего фільм Бетмен, мультфільм від Діснея Супер Шістка та від Піксара Супер Сімейка, ну і Вищий пілотаж. Це досить вже старенький фільм про школу для супергероїв. Всі ці фільми, вони легкі та для аудиторії як і Шазам. Ну і мають елементи або вайб другої частини Шазама. Слухайте, я не такий досвідчений, як ви, адже я не такий олдскульний. Але я всі форсажі дивився, леді. Головне – це сім'я! Сім'я! Народ, це ж сигнал! Підсумовуючи, я не бачу великої проблеми з Шазамом 2. Це максимально дженерік або, по-нашому, шаблонний фільм, який сподобається аудиторії до 18 років. І ось більше дорослим глядачам він буде просто нудний.
Ви будете просто помирати в залі від того, що на вас кидають цей екшен, цей гумор, а він не працює. Так, тут багато гумору, легкості та приємних акторів, але все це занадто мало для того, щоб врятувати старшу аудиторію від нудьги в залі. А молодшим глядачам це може бути прекрасний вхід у супергероїку. Хоча тут вже є інше питання. Чи варто дивитися саме Шазама? Я б радив починати не з Шазама, а саме з Людини-Павука або Героїчного міста. Як на мене, це більш якісний продукт. Таких фільмів, як Шазам 2, зараз не дуже і багато. Він простий, трохи дурний і наївний. Але саме такі фільми нам і потрібні. Не завжди ж ми шукаємо месників або вартових. Є аудиторія і молодше за нас. Дякую за вашу увагу. З вами був Танос. Бережіть себе і... Шазамазайте!